Слухачів 3-ї Хмельницької школи волонтерів випуск. Сьогодні вони презентують власні проекти. Як їх розробляти, вчилися впродовж місяця. Розфарбувати дерева у сквері імені Франка і створити нові фотозони – це новий проєкт, який запропонували випускники школи волонтерів. Він називається «Нове життя старим місцям». Авторки проєкту – хмельницькі школярки Нора і Даша. Але яку ми плануємо розфарбовувати, знаходиться позаду мене. Ресурси, які нам для цього знадобляться, це вапно, яке буде в основі нашої так званої фарби. Ми використовуємо вапно для того, щоб не пошкодити дерева, що є найголовнішим. Також ми використовуємо спеціальні барники для вапна, пензлі та рукавички, залежно від того, скільки людей нам буде допомагати реалізувати це. І, звичайно, ми знаємо, художникам нам потрібно, щоб розфарбувати одне дерево на тему відродження. Це буде створювати певну фотозону, яка буде актуальною серед молоді, та й не тільки. Ми не перераховували, скільки це буде коштувати, але так як фарби, барвники та вапно не дуже дорого коштують, я думаю, що цей проєкт буде легкий у реалізації. Крістіна Гребенко, випускниця школи волонтерів, пропонує облаштувати у Хмельницькому зони для куріння. У нас в місті багато курців, приблизно 16%. Їм сказали, де курити заборонено, але не сказали, де дозволено. Встановлення зон для куріння дозволить комфортно проживати в одному місці і курцям, і людям, які не палять. Крістіна визначилася, де саме в місті хоче розмістити зони для курців. Це Кам'янецька, 39, поблизу слідчого ізолятора, та Кам'янецька, 2, біля набережної. На це мені знадобиться 1032 гривні, що входить. Труби для підтримання знаків, таблички, хомути для їх закріплення. Шукати гроші на реалізацію власних ідей випускники школи будуть самі. Гарантії реалізації ніхто не дає, все залежить від них особисто, для того, як вони мають це все зробити, і які зусилля вони в цьому напрямку будуть реалізовувати. Надалі, якщо буде розголос цього проєкту, якщо сподобається, то, можливо, ми їм допоможемо в написанні проєкту участі, на участь бюджету участі, і, можливо, вони виграють цей проєкт і отримають кошти на реалізацію більш масштабно. Випускниками 3-ї Хмельницької школи волонтерів стали 30 хмельничан. Усі вони отримали сертифікати про закінчення навчання. Нагадаю, що цей освітній проєкт в обласному центрі почав діяти 11 квітня. Його організатор – Хмельницька громадська організація «Молодь за краще майбутнє». Наступний набір до школи волонтерів планують оголосити восени. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар. Новини Поділля. Центр.